Росіяни продовжують бити по Кривому Рогу. Уночі вдарили ракетою по промисловому об'єкту, а внаслідок вечірнього влучання по дачному кооперативу в передмісті загинув чоловік. Також пошкоджено 3 будинки. Виникла пожежа. Повітряна тривога лунала і сьогодні. Детальніше про оперативну ситуацію в Криворізькому районі буду говорити з Євгеном Ситниченком, начальником Криворізької районної військової адміністрації. Я вас вітаю, пане Євгене. Слава Україні! Героям слава. На даний момент, якою є ситуація у Криворізькому районі і чи є загроза ударів росіян? Загроза ударів росіян завжди є. Ми саме бачимо, що знаходимося під постійним сиренами, які лунають вдень і вночі. Але зараз ситуація в Криворізькому районі, в місті Криворіг, Апостолу та Зеленодоль спокійна. Вся критична інфраструктура працює в штатному режимі, і ми продовжуємо працювати, надавати всю необхідну допомогу. Вчора рашисти ввечері здійснили ракетний удар по території нашого району, саме по окраїні міста Кривий Ріг. І, на превеликий жаль, після влучання загинув 60-річний чоловік. Жінка 57 років отримала тяжкі поранення і в тяжкому стані доставлена до лікарні. Зараз її стан розцінюється як середньої тяжкості. Лікарі роблять все можливе задля швидкого її одужання. Також вночі, цієї ночі, рашисти зробили комбіновану атаку і ракетами, і шахедами. І в результаті влучання шахеда по промисловій території, так би мовити, виникла пожежа. Служби ДСНС виїхали оперативно і локалізували ці наслідки. Тож, останні дні активізувалися, і в четвер була також ракетна атака, але дякуючи нашим ПВО вони відбили цю атаку і успішно, скажімо, то у нас все було добре. Працюємо, тримаємося. Пане Євгене, як вважаєте, з чим може пов'язана бути ця активізація? З початком опалювального сезону? Я думаю, що ми всі слідкуємо за оперативною інформацією штабу, і ми бачимо, які неймовірні успіхи роблять наші Збройні Сили України. Колосальні цифри, нові рекорди знищення живої сили, щоб так сказати, і технічних засобів. Я думаю, це нам такий привіт, і вони намагаються достати по тилам, щоб зламати. Але після таких результатів щоденних ми не то, що не зламні, ми ще більше і віримо в Збройні Сили України і нашому президенту. І я впевнений, що наша перемога буде дуже швидко такими темпами. Це відповідь без, знаєте, як ото, не можуть нічого зробити, хоч ракету кинемо, хоч куди-небудь, хоч щось зробити. Ось як ми її розцінюємо. А от що ж все ж таки до опалювального сезону? Чи вдалося вам підготуватися до нього? Чи в усіх населених пунктах буде подача тепла? І коли? Так, звісно, ми при завершенні тільки минулого опалювального сезону розпочали готуватися до нового опалювального сезону, тому що ми пережили тяжку зиму, як і вся Україна, і маємо, на превеликий жаль, такий негативний досвід цієї зими з обстрілами, з ударами по критичній інфраструктурі, по нашій енергетиці. І враховуючи ці всі, такі, скажімо, поправки, ми підготували більшу кількість ремонтних запчастин і засобів, здійснювали заходи безпеки по об'єктам критичної інфраструктури. І на сьогодні вже в деяких громадах розпочатий опалювальний сезон. В Девладівській громаді, наприклад, 11 навчальних закладів і 2 медичних заклади вже повністю запущений опалювальний період. В місті Кривий Ріг 11 медичних закладів вже запущені, підключені до централізованого опалення. І з 1 листопада практично всі території громади будуть поступово запускатися до опалювального сезону в урахуванням температурного режиму. На цю хвилину всі громади, 15 громад нашого району, готові до зимового опалювального періоду 23-24 рік. Дивлячись на вас, я так розумію, що температура поки що дає можливість не підключатися. Так. Майже 30 градусів тепла, 25, якщо 26 градусів температура, нас осінь балає, бачите, і природа на нашому боці, і
Бог на нашому боці, то, звісно, ми подолаємо цих рашистів. Київ не може похвалитися такою температурою високою, але тим не менш і нам тепліше. Тим не менш у вас є одна проблема – це водопостачання. От без вирішення цієї проблеми, як може бути реалізовано теплопостачання? Це ж пов'язано між собою. Так, звісно. Ну, дивіться, з першого дня, коли була зруйнована дамба, розпочати масштабні роботи. І завдяки нашому президенту, який приїхав до нас на третю добу руйнування дамби, і, як би сказати, так, підкоригував роботи, і вони миттєво розпочалися. На цю хвилину у нас великий державний проєкт, вже реалізований із 4 гілок водогону. Одна гілка запущена, і вона вже працює, і майже щодня дає 106 тисяч кубів до нашого водосховища. Паралельно реалізовано ще 3 невеликих проєкти завдяки ArcelorMittal. Внутрішній проєкт, який вже працює майже третій місяць і надає майже 100 тисяч кубів води щодня також. Міський, за рахунок міської влади, які вони зробили всередині міста, перекидку з одного сховища до іншого, з Кресівського в Южний. І на Грушевському напрямку також реалізований проєкт завдяки КПВС нашому, власними силами, за підтримки обласної військової адміністрації нашого Сергія Петровича також підтримує. І зараз вся територія Криворіжжя з водою, а місто Апостола ще, на превелике жаль, частково, тимчасово з подачею, з графікою, але всі 14 громад вже знято обмеження, вода є, система вся заповнена, опалювання. Тож дякую ще раз нашому президенту за те, що така підтримка і допомога. Пане Євгене, чи враховуєте ви такий поганий сценарій повторення або, можливо, навіть гіршу інтенсивність за минулорічну атаки росіян? Чи вже розглядаєте графік відключення електроенергії? Щодо графіку, ми не розглядаємо графіків відключення. Ми, як би сказати, зробили такі заходи щодо автономних, щоб безперебійних робот котелень, тобто генератори, потужні генератори, і щоб у нас це було незалежно від подачі централізовано, скажімо так, електроструму, щоб всі критична інфраструктура, лікарні, котельні працювали. Звісно, що дуже великі котельні, там надвелика потужність, там є проблеми, але також враховані робочі моменти щодо гідроударів, там із їх прораховано і враховано. То ми сподіваємося, що ми минулорічні помилки і цей досвід все наші працівники комунальників врахували і буде все добре. Врахували так, що і в житлових будинках буде світло? Щодо повних забезпечення світла, якщо буде повний блекаут, генераторів потужності, на превеликий жаль, не хватить на всю територію району. Але всі пункти незламності, які є на всій території, майже 200 пунктів, вони всі забезпечені генераторами, старлінками і всім необхідним для перечекання цих блекаутів. Це ми гарантуємо. Але ж місто Кривий Ріг, ви знаєте, дуже велике, і територія району налічує майже 1 мільйон мешканців. І на превеликий жаль, без централізованого електропостачання забезпечити повністю всіх в домівках не можемо, немає можливості. Але пункти незламності ми забезпечили всім необхідним. Пане Євгене, я вам дякую, що ви доєдналися до нас. Тихого вам дня. І до нашого ефіру доєднувався Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації.